Карпасівська, я її мій друг. Друже, а, добре бачимо. Друже, а де наш третій учасник Сєніч? Слухайте, друзі, це реально було так, що ми маємо було три людини, але у Сєні не навчався секс, так що я подумав, знаючи Сєню, то що приємно його заміни дуже хорошо. Ну, а Сєня такий. Ну що, давайте тепер будемо знайомитися з нашою командою. Це Крістіан. Це єдиний молдаван, який вважає себе румином. Друзі, а це зубаста непонятна тварина Діма. Йому завжди вигідно взяти з собою на природу, тому що він в сапутах. Ну що, дорогі друзі, давайте, щоб ми запам'ятали на один день, так що ми починаємо наш короткий маленький виступ. Відбувається в Україні, наша міліція стає все культурніше і культурніше. Так що уявляйте собі виступ на театральній площі. О, а ти! Доброго вечора! Сержант Петренко, ти знаєш, що ви знаєте, що на театральній площі не можна пити пиво? Знаєте. О, пиво забрав, ти знаєш? Ти знаєш, що не можна пити? Ну, забрав пиво. Ну, що ти мені зробиш? Ти знаєш, як мені зробиш? Що ти мені зробиш? Ти знаєш, що я тобі зроблю? Що? Знаєш, що я тобі зроблю? Ладно, пиво. О, що я тобі зроблю? О, а ви знаєте, що з чужими дівчатами не можна бути в аварії? А що ти їм зробиш? А, я їм зараз покажу, що я їм зроблю. Дорогі друзі, ну у всіх кожному, напевно, в школі був такий учень, який обожнював вчительку. Він собі, цей учень прийшов привітати вчительку з днем народження дуже, дуже, аж дуже рано. Ой, рано, Світлана Іванівна, ай, рано, рано, днем народження, Світлана Іванівна, ой, Максимко, дуже дякую, що нам є дуже приємно, можна ти труси і лівчик на дні? Всі ви дивилися «Титанік», тепер представте собі ситуацію, коли всі тонули і як то було насправді. Я вибачаюся, ви вже 2 години в аварії, може щось закажете? Дивіться, а я нагадую, що нашим таким спонсором нашої команди є презервативи «Друшляки». Ми прекрасних людей маємо бути безбежно. О, як ви прийшли. Такі цікаві виклики траплявся зі всіма, напевно, в тролейбусі номер 2. А, ти можеш вам місце уступити? Ні, мені так хорошо. Я розумію, що вам хорошо, але я через вас дороги не бачу. Червівецька путана Альона, попавши в пекло, одразу шукає танк. У мужика не було 3 роки сексу, ми в маршрут. Ой, я вибачаюся, я не хотіла. Все хорошо, малыш. Дякую.
такий цікавий випадок. Джей, давай романтику. Давай романтику. Мусить бути. Ну це не мусить бути. Реально, друзі, з нами не було такого. Ну, у мене такого ще ніколи не було. Я тут вже 3 роки, що того ніколи не бачив. Йо-май. Слухай, я навіть на свята приходив, а ніколи їх не було навіть. Ти розумієшся? Володимир, друзі, я так шукав, бо не ніде їх розумієшся, тому що... Я інколи з дівчиною посварився за цього друже. Через це? Через це. Але у них є це. Темне пиво Баварія. Темне пиво Баварія, так? Воно шикарне. Лево було. Класно. Це наш виграш був. А малешки? Не наші. Не зіможуть колись. Як не наші? Але, ти що не беруся? З вами була. Ого! Ти ж я вам це дав. Хто не постирається? Слухай, ти є вообще не наша. А, вибачте, добре. Ну що, друзі, з вами команда Зубайка Пальцевська. Ми хочемо присвятити свій виступ. Зараз вони підуть тут. Ми хочемо присвятити виступ. Я не гей! Малишки, я не гей! То, що там, то не то. Давай! Мала знає, що всім присвячається виступ цей. Всім тим! Всім тим, хто приходить в гості, робив хоч раз ось таку, ось таку! О, мужики, згадуйте! Ну що, всім тим присвячається наш виступ. Корінські друзі, які кажуть завжди, я ж тобі поставлю пиво, лиш все нормально, я тобі гроші віддам, лиш поставлю мені пиво сьогодні в Баварії, то все буде шикарно сьогодні. Ладно, ти йому все 10 гривень виймати. Забирай. Забирай. А вже ж. Що, закінчим? Завже. Давайте. З вами була команда Зупинка Пасівська з Сенією. Я вас любов розіграю. Малишки, ми до вас зараз підійдемо.